Рано вранці, 31 січня 1991 року, у двері поліцейської дільниці постукав чоловік. Це був 53-річний Річард Клінкамер, місцевий письменник-криміналіст, колишній військовий із важким поглядом і крижаним спокоєм. Його заява змусила детективів насторожитися. Моя дружина Ханні забрала велику суму грошей, сіла на потяг і втекла від мене. Вже за кілька годин поліція справді знайде червоний велосипед зниклої жінки на пероні залізничної станції у сусідньому місті. Але замість того, щоб закрити справу про банальну сімейну втечу, слідчі відчують, що за цим стоїть щось набагато страшніше. Вони обернуть будинок письменника догори дном, піднімуть у повітря гелікоптери з тепловізорами та переведуть службових собак, але не знайдуть абсолютно нічого. А ще за рік цей самий чоловік принесе своєму видавцеві рукопис, книгу, написану від першої особи, де детально аналізуються 7 моторошних способів, як можна ідеально вбити власну дружину і сховати її тіло так, щоб його ніколи не знайшли. Ви на каналі «Анатомія злочину», і сьогодні ми препаруємо справу нідерландського письменника Річарда Клінкамера і розплутаємо цей клубок обману завдовжки у 9 років. Річард Клінкамер народився 15 березня 1937 року в Нідерландах. Його поява на світ уже була таємницею. Хлопчик був незаконно народженим. Його матір, австрійка Марія Фогелуар, нагуляла сина, а чоловік, який дав Річарду своє прізвище, насправді не був його біологічним батьком. Коли Річарду було всього 3 роки, батьки розлучилися, і мати віддала його на виховання родичам в Австрії. Саме там, у 1945 році, коли радянські війська увійшли в країну, 8-річний Річард пережив першу психологічну травму. На його очах розгорталися страшні сцени. Солдати жорстоко вбили кількох односельців. На його очах розтрощили життя його рідного дядька, якого закували в ланцюги за використання підневільних робітників, а його рідну тітку по-звірячому зґвалтували. Хлопчик зафіксував головне – насильство – це єдиний закон світу. Після цього Червоний Хрест саджає перелякану дитину на потяг назад до Амстердама, але замість порятунку Річард потрапив у нове коло пекла. Він виріс в Австрії, тому взагалі не знав голландської мови і говорив виключно німецькою. Повоєнна Голландія ненавиділа все німецьке. Малого Річарда брутально цькували на вулицях, били, називали маленьким нацистом, фрицем та німецьким виродком. У нього не було жодного друга. Що більше, його матір, яка під час війни співпрацювала з окупантами, кинули до в'язниці. Коли Річард вперше побачив її після розлуки, її голова була публічно поголена наголо, а натовп плював у неї, як у німецьку підстилку. Хлопчик залишився зовсім один. Держава віддала його під опіку Червоного Хреста, і дитина почала кочувати між суворими прийомними сім'ями та притулками. Його передавали від одного опікуна до іншого. Він жив у пастора, потім у далекої тітки. Мати згодом вийшла з в'язниці, але щоб прогодувати сина, стала повією. Уся ця травма, притулки, знущання за німецьку мову, зґвалтування тітки на його очах назавжди знищили в Річарді емпатію і виковали з соціопата. Хлопчик засвоїв один жорстокий урок: людське життя нічого не варте, моралі не існує, а виживає лише той, хто здатен діяти безжально та маніпулювати іншими. У підлітковому віці Річард завдяки високому інтелекту та повній відсутності емпатії швидко знаходить спільну мову з амстердамським криміналітетом. Місцеві авторитети використовували розумного хлопця як солом'яну голову,
на нього оформлювали сумнівні бари, готелі та кримінальні активи, щоб ховати прибутки від податкової. Коли в 19 років над Річардом зависає реальний ризик арешту, він тікає з країни та вступає до французького іноземного легіону. Це була жорстока школа виживання. Клінгhammer стає одним з найкращих снайперів своєї роти, служить в Алжирі. Легіон загартовує його характер, вчить залізної дисципліни, витримки під час військових допитів та дає специфічні знання про анатомію та методи швидкого знищення біологічних об'єктів. У 1960 році він дезертирує, повертається до Нідерландів. Біограф Мартін Майер зазначає, що Клінгhammer за своє життя встиг змінити безліч амплуа. Він був моряком, найманцем, власником кафе в Амстердамі, торговцем нерухомості, торговцем старовинних монет та професійним м'ясником. Останній факт згодом відіграє фатальну роль у його житті. У квітні 1962 року Річард одружується з жінкою на ім'я Леонтін. Разом пара намагалася вести невеликий готельний бізнес. Леонтін народила Річарду 2 синів, але Клінгhammer не був створений для тихих сімейних вечорів. Незабаром у їхній родині з'являється дівчинка на ім'я Ханні. Вона була молодшою прийомною сестрою Леонтін і мала страшне минуле. Коли Ханні було всього 13 років, її рідний батько у нападі люті жорстоко бив її матір, розтрощив їй череп. Дівчинку-сироту Леонтін забрала до свого дому. Вона не знала, що пустила у дім жінку, яка зруйнує її шлюб, та чоловіка, який згодом повторить страшну долю батька Ханні. Коли Ханні виповнилось 19 років, між нею та 29-річним Річардом, чоловіком її сестри, палахає пристрасний таємний роман. Обман швидко розкрився, але замість розлучення Леонтін, яка панічно боялася втрати чоловіка та спільний бізнес, пропонує абсурдну річ – життя втрьох під одним дахом. Річард цинічно погодився. Роками він спав по черзі, одну ніч у ліжку дружину, іншу в кімнаті її прийомної сестри. Жінки божеволіли від ревнощів, влаштовуючи щоденні істерики. Зрештою, наприкінці 70-х років цей хворобливий трикутник розпадається. Річард кидає Леонтін та синів і офіційно одружується з Ханні. Молода пара купує будинок у дуже специфічній локації на хуторі Ганзедей, що межує з крихітним селищем із промовистою назвою Голодний Вовк у провінції Гронінген. Це було абсолютно ізольоване місце. Тумани, вогкі поля, канали та лічені сусіди. Ідеальні декорації для письменника-криміналіста. Тут Річард повністю присвячує себе літературі. Його дебют відбувся у 1983 році з романом «Слухняний як пес». Це була брутальна, напівавтобіографічна історія про його службу у французькому іноземному легіоні. Книга буквально шокувала критиків своїм ультранасильством. Клінгhammer писав рубаними холодними реченнями, детально описуючи тортури, страти та абсолютну байдужість до людського болю. Проте книгу розкритикували за відверто расистський та антисемітський підтекст. Дійшло до того, що під час живого ефіру на національному телебаченні відома голландська ведуча Соня Барен прямо звинуватила автора у ксенофобії. Вражений письменник просто встав і вийшов зі студії посеред інтерв'ю. Наступні його книги «Собаки полюють на вовків» та кримінальний роман «Готель» лише закріпили за ним репутацію маргінального автора. Його стиль біографи називали макабричним реалізмом. Клінгhammer ніколи не писав класичних детективів. Його героями завжди були цинічні злочинці, соціопати
та військові найманці, які маніпулювали законами. Він обожнював описувати анатомічні подробиці, часто використовують свої професійні знання м'ясника. Книгу купували погано, і це сильно било по його хворобливому его. Фінансово родину рятувала лише гра Річарда на фондовому ринку. Але 19 жовтня 1987 року під час «Чорного понеділка» стається світовий фінансовий колапс. Клінгhammer втрачає практично весь свій капітал в один день. Він стає утриманцем своєї жінки. У будинку спалахують щоденні скандали, де всю злобу за грошовий крах та літературне невизнання Річард виміщає на дружині. Тепер ми повертаємося до подій, які передували тому самому візиту до поліції. Настає середа, 30 січня 1991 року. Згідно з матеріалами кримінальної справи, між подружжям спалахує фінальна, найзапекліша сварка. Ханні, втомлення від тиранії з чоловіка, почала збирати речі. За версією самого Річарда, вона нібито першою схопила важкий лом, проте армійські рефлекси снайпера спрацювали миттєво. Клінгhammer вихоплює лоб і з усього маху завдає Ханні кількох ніщівних ударів по голові. Жінка падає замертво біля порогу кухні. Тільки вдумайтесь в цей жахливий факт. Ханні повністю повторила долю своєї біологічної матері. Її так само, як і матір, 30 років тому забив до смерті власний чоловік. Кармічне коло замкнулося з моторошною точністю. Замість паніки чи каяття у Клінгhammer вмикається холодний розрахунок і професійні навички м'ясника. Він залишає тіло в будинку, чекає глибокої ночі, коли селище повністю засинає. Близько 2 години ночі Річард виносить тіло 43-річної Ханні вглиб свого великого занедбаного саду. Голландський ґрунт у цій місцевості – це важка, щільна, в'язка глина. Клінгhammer викопує глибоку могилу, скидає туди тіло дружини і ретельно трамбує глиняні пласти. Але він розуміє, що поліція прийде з собаками, тому Річард робить геніальний і водночас моторошний крок. Прямо над місцем поховання він облаштовує величезну компостну купу. Він зносить туди гнилу траву, листя, харчові відходи. Природні процеси термічного розкладання та сильний сморід органіки мали надійно заблокувати будь-які інші запахи. Рано вранці 31 січня Річард відвозить червоний велосипед Ханні на залізничну станцію у Вінсхонте, щоб інсценувати втечу, а потім спокійно йде до поліції та пише заяву. Поліція провінції Гронінген одразу взяла Річарда в розробку. У криміналістиці найпершими підозрюваними у вбивстві зазвичай стають люди з найближчого оточення жертви – чоловік, дружина, партнери, родичі або близькі друзі. Це пов'язано з тим, що більшість насильницьких злочинів вчиняються на ґрунті побутових конфліктів, ревнощів або фінансових інтересів, де мотив є очевидним. Слідчі знаходять свідків, які бачили чоловіка, схожого на Клінгhammer на залізничній станції. Детективи отримують ордер і заходять у будинок із масштабним обшуком. Операція була грандіозною. Поліція буквально перевертає догори дном кожну кімнату. Над територією подвір'я кружляє гелікоптер, оснащений найсучаснішими на той час інфрачервоними тепловізорами. Вони шукають теплові аномалії в землі від тіла, що розкладається. На подвір'я привели спеціально навчених собак. Детективи навіть узяли лопати і перекопали частину території під стінами будинку. Але слідчі припустилися фатальної помилки. Вони шукали класичні сліди свіжоскопаної землі. Коли ж собаки підійшли до великої старої компостної купи в кутку саду, вони почали кружляти поруч, але так і не подали чіткого сигналу. Спресована глина заблокувала молекули запаху, а концентрований аміачний сморід
остаточно випалив рецептори тварин. Детективи вирішили, що розкопувати купу садових відходів не має сенсу, і пройшли повз. Річарда кілька днів жорстко допитують у відділку, але Клінхаммер відповів на запитання з абсолютно крижаним спокоєм, не збиваючись із легенди ні на секунду. Психопатична витримка, отримана в Легіоні, допомогла йому пройти допити без жодного прояву емоцій. За браком будь-яких доказів, прокуратура була змушена відпустити письменника. Він виграв перший раунд проти правосуддя. Поки поліція розводила руками, Річард Клінхаммер розгорнув ще один фронт своєї психопатичної гри. І цього разу його жертвами стали найближчі люди. Після зникнення жінки вся родина була шокована. Брат Ханні і її племінники та сама Леонтін кинулися на пошуки. Біограф Мартін Майер задокументував факти абсолютно моторошного цинізму Клінхаммера в цей період. Письменник активно підтримував зв'язок із родичами Ханні. Більше того, він регулярно запрошував їх до свого будинку в селищі Голодний Вовк, нібито для того, щоб разом розібратися у ситуації та підтримати один одного в горі. Родичі приїздили, залишалися на вихідні. Річард, використовуючи свої професійні навички м'ясника та кухаря, влаштовував для них застілля, готував м'ясні вечері та наливав вино. Вони годинами сиділи у вітальні і обговорювали версії, куди могла втекти Ханні, чи не сталося з нею нещасного випадку і як її знайти. Річард зітхав, вдавав тугу за коханою та приймав від родичів слова співчуття. Тільки вдумайтеся в цей психологічний жах. У той самий момент, коли брат та прийомна сестра Ханні сиділи за столом Клінхаммера, пили його та дивилися в його сумні очі, тіло Ханні лежало всього в кількох метрах від них, за вікном, під гниючим компостом у саду. Річард бачив їхній біль, бачив їхні сльози, але всередині відчував лише хворобливий тріумф. Нарцисичний легіонер насолоджувався своєю абсолютною владою над ними, усвідомлюючи, що він контролює не лише життя Ханні, а й розум усієї її родини. Цей прихований садизм підживлював його его роками. Минає трохи більше року. Поліція безсило опускає руки. І ось тут внутрішній психопат Клінхаммера вимагає виходу на сцену. Йому мало просто перехитрити закон. Його нарцисична натура вимагає визнання та аплодисментів. У 1992 році Річард приходить до офісу відомого голландського видавця Вільяма Донкера і кладе на стіл свіжий рукопис роману під назвою «Середа. День фаршу». Книга була написана у формі специфічного щоденника від першої особи. Головний герой – письменник на ім'я Річард, у якого так само безслідно зникла дружина. Але головною частиною роману став детальний, холодний, майже науковий аналіз 7 теоретичних способів, як чоловік міг би позбутися тіла своєї благовірної. Спосіб перший – м'ясорубка і птахи, найбільш відомий сценарій. Автор, використовуючи свій досвід роботи м'ясником, описував, як розчленувати тіло, пропустити плод через промислову м'ясорубку, змішати отриманий фарш із зерном та згодувати птахам. Біограф Мартін Майер відкрив шокуючу деталь. Для обкладинки цієї книги Клінхаммер власноруч створив макабричний натюрморт. Він сфотографував на стійці маленьку побутову м'ясорубку, а на задньому плані виднівся його власний будинок, де під землею вже лежала Ханні. Спосіб номер 2. Розчинення в кислоті. Класичний метод з кримінальних романів. Проте автор критикував цей спосіб, зазначаючи, що купівля кількох діжок концентрованої кислоти в маленькому сільському магазині одразу викличе підозри в місцевої поліції. Спосіб номер 3. Утилізація на свинофермі. Герой книги
аналізував можливість таємного вивезення тіла на одну з сусідніх свиноферм. Він детально розписував, як голодні свині здатні за кілька годин знищити людину, перетравлюючи навіть великі кістки. Спосіб номер 4. Затоплення в болоті чи каналі. Оскільки провінція Гронінген прорізана сотнями глибоких водовідвідних каналів, пропонувалося прив'язати до ніг жертви важкі залізничні рейки чи автомобільні диски і скинути її на мулисте дно. Спосіб номер 5. Спалення вщент. Опис повного знищення біологічних залишків за допомогою саморобної плавильної печі або імітація масштабної нічної пожежі в господарських будівлях. Спосіб номер 6. Інсценування втечі за кордон. Психологічний метод. Підробка документів дружини, фальшиві знаття грошей з її карток у різних куточках країни, щоб пустити слідство хибним шляхом, що він частково і зробив із велосипедом. Спосіб номер 7. Поховання в саду під компостом. Автор детально описував ідею закопати тіло глибоко в глинистий ґрунт на території власного подвір'я, а зверху облаштувати діючу велику компостну купу. Органічні процеси мали надійно замаскувати будь-які трупні запахи. Видавець Вільям Донкер відмовляється публікувати рукопис, назвавши його жахливим та аморальним. Логічно припустити, що після появи такого детального та моторошного тексту поліція мала б негайно повернутися на подвір'я Клінгхаммера і перекопати там кожен сантиметр, але реальність виявилася приголомшливою. Поліція провінції Гронінген не зробила нічого. Детективи вирішили, що рукопис «Середа день фаршу» – це просто брудна спроба письменника-невдахи попіаритися на зникненні власної дружини. Слідчі розцінили книгу як звичайну художню літературу та гру уяви. Вони навіть не спромоглися перевірити останній, 7-й пункт з його власного списку – ту саму компостну купу в саду. Нарцисичний розрахунок Річарда спрацював ідеально. Він сховав правду в тексті книги, знаючи, що поліція занадто лінива та прямолінійна, аби шукати докази у художньому романі. Справу остаточно поховали в архівах, подарувавши вбивці ще 8 років безтурботного життя. Поки видавці жахалися, чутки про рукопис просочилися в пресу. І тут починається справжній театр абсурду. Замість того, щоб залягти на дно, Клінгхаммер стає зіркою підпільного літературного бомонду. Його запрошують на телебачення, зокрема у відому програму «Райські птахи». Ведучий у прямому ефірі запитує його: «Річарде, вся країна хоче знати, то ви вбили Ханні?» А Клінгхаммер, затягуючись цигаркою, з посмішкою відповідає: «Ну, все може бути. Сусіди кажуть, що я розрізав її на шматки». Люди люблять казки. Він відверто і безкарно знущався з поліції на очах у мільйонів глядачів. Але у цієї медійної слави був ще один вкрай цинічний бік. Як з'ясувалося під час пізнішого розслідування, уже через 2 дні після вбивства Ханні, у лютому 1991 року, Річард зустрівся зі своїми дорослими синами від першого шлюбу. Він підвів їх до вікна, вказав на сад і прямо сказав: «Я вбив Ханні, вона в саду під компостом». Сини знали, що Ханні – це дівчинка, яка виросла в домі їхньої біологічної матері Леонтін. Проте, керуючись панічним страхом перед деспотичним батьком-легіонером, обидва сини прийняли рішення мовчати. 10 років діти знали, де саме лежить тіло, і не сказали правоохоронцям жодного слова. У цей же період Клінгхаммер веде приватні щоденники. Сторінки цих записників, які згодом вивчить біограф, стали справжнім маніфестом клінічного нарцисизму. Нарцисичний розлад Клінгхаммера вимагав постійного підтвердження власної унікальності.
Щоденники не містили жодної краплі жалю чи страху. Він описував сусідів, детективів та прокурорів як нижчих істот, черв'яків та біомасу, позбавлену інтелекту. Річард відчував хоробливу ейфорію від того, що кожного разу, коли він виходив у сад підрізати кущі, він буквально ходив по своєї таємниці. У щоденниках він порівнював себе з Богом, який дав життя і забрав його. Щоденники довели, Клінгhammer написав свій скандальний роман не заради грошей, а тому, що його нарцисичне «я» більше не могло мовчати. Йому було життєво необхідно показати системі її нікчемність. У 1997 році Річард продає будинок у Голодному Вовкі і переїжджає в престижний район Амстердама разом із новою коханкою, яка була молодша за нього на 35 років. Він був упевнений, він переграв систему назавжди. Річард Клінгhammer насолоджувався своєю безкарністю майже 10 років, але ідеальних злочинів не існує. Настає лютий 2000 року. Нові власники будинку вирішують провести капітальний ремонт території та повністю перепланувати занедбаний сад. Вони наймають бригаду будівельників із важкою технікою. Екскаваторник починає знімати верхні пласти ґрунту саме в тому кутку, де колись височила купа Річарда. Ківш машини занурюється на глибину майже 2 метрів, пробиваючи щільний шар сірої голландської глини. Раптом пролунав глухий звук. Ківш піднімає чергову порцію землі, і будівельники жахом бачать людські кістки, череп та залишки згнилого жіночого одягу. 4 лютого 2000 року експертиза ДНК дає однозначний результат. Знайдені останки належать Ханні. Вона весь цей час лежала там, де її залишив чоловік. Із 7 способів Клінгhammer вибрав саме 7-й – поховання в саду під купою органіки. Поки криміналісти по шматочкам збирали останки Ханні, навколо старого цегляного будинку під номером 21 розгорнувся справжній театр абсурду. Щойно новина про страшну знахідку в саду потрапила на перші шпальти газет, крихітне, забуте Богом селище перетворилося на туристичну меку для тисяч роззяв та фанатів жанру True Crime. Почалося те, що біографи та соціологи згодом назвуть «чорним туризмом». До будинку Клінгhammer, де 9 років у землі гнило тіло його дружини, вишукувалися кілометрові черги з автомобілів. Люди приїздили з усієї країни. Фанати, які роками читали його перші романи або бачили епатажні інтерв'ю на телебаченні, тепер хотіли на власні очі побачити декорації ідеального злочину. Натовпи людей буквально штурмували паркан. Вони фотографувалися на тлі занедбаного саду, намагалися розгледіти ту саму компостну купу і зазирали у вікна кухні, де розгорталася кривава драма. Місцеві жителі Голодного Вовка були в шоці. Їхні тихі вулиці заполонили екскурсійні автобуси, журналісти з мікрофонами та мисливці за автографами вбивці. Люди влаштовували пікніки прямо на узбіччі дороги навпроти будинку смерті, обговорюючи, чи справді Клінгhammer збирався пропустити її через м'ясорубку, як писав у своєму рукописі. Ця хвороблива цікавість публіки довела, нарцисичний розрахунок Річарда повністю виправдався. Він хотів слави, і він її отримав. Його колишнє житло перетворилося на прокляту пам'ятку, а сам він, ще навіть не почувши вироку суду, вже став культовою постаттю для натовпу, який жадав кривавих видовищ. Але поки фанати робили селфі біля його паркану, сам Клінгhammer сидів у слідчому ізоляторі, готуючись до фінального раунду своєї гри з правосуддям. Коли оперативники пред'являють йому фотографії розкопок, маска літературного генія миттєво злітає. Але він спокійно каже детективу: «Добре, це я закопав її там. Я знав, що цей день колись настане». На допитах він підтвердив, що вбив Ханні ударами лому по голові.
Його особисті щоденники та рукопис стали головною зброєю прокурора в суді. Вони наочно демонстрували психопатію підсудного та те, як він отримував задоволення, сублімуючи реальне вбивство у художню літературу. Саме записи у блокнотах завадили захисту виставити Річарда вдівцем, що розкаюється. Прокурор зачитував його нарцисичні пасажі, доводячи, що підсудний щиро пишається скоєним. Здавалося б, на вбивцю чекає максимальний термін, але голландське правосуддя підготувало для громадськості ще один шок. Адвокати наполягали на тому, що це було вбивство в стані афекту під час раптової бійки. Оскільки тіло пролежало в землі 9 років, судмедексперти не могли точно довести, чи планував Річард цей напад заздалегідь. Суд також врахував похилий вік підсудного. На момент вироку йому було вже 64 роки. У лютому 2001 року суд оголошує остаточний вердикт. Річарда Клінгхаммера засуджують усього до 7 років позбавлення волі. Завдяки зразковій поведінці Річард відсидів лише частину терміну і вийшов на свободу абсолютно вільною людиною вже у жовтні 2003 року, провівши за ґратами трохи більше 2 років. І його головна нарцисична мрія здійснилася. У 2007 році відоме голландське видавництво офіційно випускає роман «Середа Денсфаршу» великим тиражем. Книга миттєво стає національним бестселером. Тисячі людей купували і читали сповідь чоловіка, знаючи, що кожен опис був написаний людиною, чиї руки були в реальній крові. Вбивця-письменник спокійно дожив свої дні в Амстердамі, гріючись у променях своєї страшної слави. Видавець згадував його як вічливу людину з дуже специфічним почуттям гумору. У січні 2016 року ЗМІ облетіла новина. Клінгхаммер тихо помер у вісні у віці 78 років, але його біограф Мартін Мейер згодом розкрив пресі справжню, приховану поліцією та родиною таємницю. Річард не хотів чекати на старечу неміч. Він ліг у своє ліжко і вистрелив собі в голову з вогнепальної зброї. Своє понівечене кулею тіло він заповів науці. Він вважав, що написав ідеальний детектив, у якому переграв закон. Але історія довела, його власне его, пихатість та нестримне бажання похвалитися злочином перед світом стали тією самою ниткою, потягнувши за яку правосуддя витягло правду на поверхню. Що ви думаєте про цей вирок суду? Пишіть свою думку в коментарях під цим відео. З вами була Анатомія злочину. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе. До зустрічі. А всім, хто заснув, бажаю солодких снів.